У зв'язку з потеплінням в Тернополі планують відключити централізоване теплопостачання, розповідають у міськраді. Про необхідність цього говорить чимало тернополян. З підвищенням температури на вулиці в квартирах достатньо тепло і не потрібно платити й оплачувати чималі суми. Зазвичай опалювальний сезон у Тернополі триває до середини квітня. Ми бачимо, що почалось потепління. Норми подачі тепла говорять про те, що коли середньодобова температура буде становити більше, ніж плюс 8 градусів, це йде підстава для відключення централізованого теплопостачання. Зараз ми будемо моніторити температуру. Якщо пройде, буде більше, ніж 3 дні, температура середньова більше, ніж плюс 8 градусів, швидше за все, що опалення буде відключено, тому що є чимало звернень від тернополян, що достатньо тепло в квартирах і не потрібно зайвий раз палити і нараховувати зайві кошти. Для того, щоб відключити опалення у школах та дитячих садочках, потрібне підтвердження із закладів, що в приміщеннях тепло. Ми ще хочемо отримати підтвердження від шкіл дитячих садочків, чи буде достатньо тепло в приміщеннях, якщо відключити повністю опалення. Якщо буде такі звернення від них, то ми готові навіть цього тижня припинити подачу тепла. Якщо 3 дні поспіль середньодобова температура перевищуватиме 8 градусів тепла, опалювальний сезон у Тернополі завершить. Говорити, коли точно відключать теплопостачання у Тернополі, поки що рано. Зараз моніторять погоду та вивчають умови.